Тополя проти Віктора з Івано-Франківська. Трошки вищий на зріст. Віктор білий. В нього червоні рукавички і в синіх рукавичках. Зразу бачимо, Кохно намагається перевести справу в боротьбу, але не вдалося йому. Да, заблокував, перекрив. Віктор, він більш атлетичний, більш кремезний. І... Сергію, не будемо говорити, Віктор, тут два Віктора. Так, прошу вас. Білий, скажемо, Віктор білий. Віктор будем... Вікторович. Так, так, а так, Віктор Вікторович нас і так. Да, у нас потрійний Віктор зараз на майданчику. Потрійний. От зараз дуже гарно під бекфест пройшов Віктор Кохно. Кохно, так. Він з синіми рукавичками займає зараз більш вигідну домінуючу позицію. Намагається він захопити голову, сісти зверху фулмаунт. Але перекидає ногу. Такий розриває захват і починає наносити потужні удари. Може, часу ще досить багато так, в нього. Так, так, так. Ось тут. Бачимо, тернополянин так. Включився в роботу. Трамбує, трамбує. Зараз рефері показує, каже, бачите? Стоп. Все, стоп. Зупинилось дуже. Ну, десь несподіваний фінал в нас вийшов. Дуже не, швидко. Не демонстрував ефективного захисту. Ми не бачили якраз саме цікаво, якби камера знімала з того боку. Ми б бачили, чи дійсно проходили ці удари. Ну, я вам скажу, було видно, як голова білого літала зліва направо, справа наліво під час ударів. Я думаю, так. Можливо, не всі, але добра половина тих ударів пройшла. Цього, думаю, більш ніж достатньо було для того, щоб... Ну, я думаю, так об'єктивно жодних претензій до арбітра. Так. Він абсолютно в рамках, як кажуть, і правил. Ну а зараз ми бачимо. Ну, вперше розігрався кубок. Власне, ну, можливо, це і, як вам сказати, смішно звучить, що кубок Буковеля вперше вручається кубок Буковеля, однак кубок Буковеля це завжди на сьомому сезоні. Так, це завжди був плей-офф регулярного чемпіонату України дивізіону еліта. Це чемпіонат, який проходить впродовж року, і оці 5 турнірів кубку Буковеля в кінці завжди... Ну, переможці отримали.